Всім привіт! Давно не було ніяких відео, якось не до того знімати щось, але вже вирішив сьогодні. Гарно сонечко світить, гарна погода. Думаю, знімлю щось по факту роботи, по гаражі, оскільки якби основної роботи не дуже-то в плані теперішніх подій не дуже-то хочеться брати, бо всяке може бути, чужих машин не дуже хочу, щоб стояли. Та і в принципі роботи поменшало. Люди мають інші проблеми. От, так що таке. Ну і вирішив трошки розказати за той час, поки не було відосів ніяких по гаражу, трошки розказати, що просунулося, що зробилося і так далі. Йдемо дивитися. Так, ось що зробилося. За цей весь час. Так, тут вже все практично, тільки ще перемичечки деякі треба буде повставляти. Ну і обварювати. Арматуру ще поки що до кінця не в'яжу, тому що нема підсипки, незручно буде підсипати, трамбувати. От, десь так. Ну і перша зона, от, так само, ну вже підсипана, вже більш-менш втрамбована, бо ходиться по тому вже, як кажеться, більше тижня. Тобто тут вже фактично можна в'язати арматуру, з'єднувати шволяра і так далі. От. Так, тут, щоб, я думаю, всі зрозуміли, що тут перша зона буде щось наподобі стапеля, кажеться, як його в народі називають, Каховського. Ну, тобто, оці швалера, це та сама відстань, що на такому стапелі. Тут, я вже не пам'ятаю відстань, але робив по принципу на 1,90 м, як в мене стапель зварений на 1,90 м. Так само тут оці направляючі, тобто підлапи, так само зварені на 1,90 м. Ну, не на 1,90 м, я вже не пам'ятаю зараз розміра, але ну, ті самі розміри. От у цього центральних цих рейс. Ну і бокові, тобто можна буде чіплятися за принципом приспособи. От така приспособа, в принципі, використовує Микола з Коломиї, син його Арсен використовував. Андрій Біщенков, здається, щось таке подібне мав. От, тобто, яка чіпляється, тобто так само швелер, він зачіпляється, кріпиться. Швеллер йде сюди і ставиться гідравліка догори. Ну, нічого складного, в принципі. От. Ще хотів показати. Ось так. Ну, хто буде робити, в принципі, як варіант. От таким чином з'єднувалися. Скажімо так, не то, що з'єднувалися, щоб не тримати, щоб була більш-менш площина швеллера. Тобто варилися прихватками отакі штучки. Це з остатків. І цей швеллер просто вставлявся сюди, ну, як лего. От ще один є. Дещо вже позбивали. Ну, в принципі, це все варилося на такому принципі. Тому що, ну, набагато легше збирати. Тобто, наприклад, як ми раніше ставили бокові. От. Пізніше оцю центральну. Ці дві штучки приварили, просто вставили. От, розмір рулеткою прикинули, прихватили. Тобто набагато легше збирати саму конструкцію. От, в принципі, все. Нюансів, в принципі, не було більше ніяких. От. Ну, нюанси я скажу в кінці, які я допустив при розрахунку. Ну, блін, розрахунку як такого не було. Робилося все чисто по факту. От. Хоча, можливо, треба було його робити. Його треба було розрахунок робити ще, напевно, на стадії копання ями. От. Ну, коли залию вже це, я вже розкажу всі нюанси, які я прощолкав, скажімо так, в розрахунку стапеля. Ну, але, в принципі, які, я сумніваюся, що будуть на роботу впливати. От. Чисто на естетичний вигляд, та на роботу навряд ли.
Так. От. Постапелі, роботи закінчуються майже. Майже. І поки погодка в нас. От. Займаємося парканчиком. Займаємося парканчиком. Чекаємо трактор. От у нас вже є один заїзд. Вже є один заїзд. Тут буде кутовий заїзд. Ну, все-таки вирішив чисто під браму. Ну, тобто двостороння брама, ступець сьомний. То брами будуть до нього кріпитися. Він кріпиться, ну, там можна колодку будь-що поставити, секретку, колодку будь-що. От, тобто відкриватися брами будуть на двір. От, для зручнішого заїзду техніки. От, ну, це в разі чогось. Так, чисто я ще колись запланував такі варіанти, так я його, в принципі, дотримуюся. Виставляю сьогодні опалубку верхню, нижня залита вже. От. І чекаю трактора. От в мене, поки я будую це все діло, виріс отакий невеличкий ясінь. От. Копати його тут, іменно, де є купа підсипки, дорога і так далі. Вручну я щось не маю бажання, тому чекаю трактор, який це все викопає і зробить мені отут порядок, щоб я міг робити ворота. От. Тобі ж тут трошки почав робити парканчик. Фактично в мене лишилося ще не зашитий. Дві сторони не зашитих. Це сторона від хати. Ну і фасад. Тобто сьогодні це все поїде туди. От, і будемо копати. А, ну зразу сказав трактору, щоб взяв ковш викопати зразу от ворота мої. От від стопця і до стопця. От. 7 метрів ворота мають. От тут, напевно, що буде, ну, та не напевно, що, а точно буде копати траншею, щоб то вручну не рити, бо вручну рити це реально іменно тут дуже тяжко, бо коли я починав будувати гараж, скажімо так, тут завезлося багато всякого різного і викопати, ну, та й за руками воно все втрамбувалося, тобто не варіант. В принципі, такий легенький відеозвіт. Відеозвіт по проробленій роботі. І от приїхав трактор і та-дам! Все, трошки нам тут понаривав, бардак поробив, але бардак під словом запитання, під знаком запитання. Є траншея під заїзд, є бордюри в бетон кидати, тобто, щоб трошки зекономити землю, можна дозволити кидати бордюри старі. От. Так що лишається діло за зовсім малим. Трошки розгорнув мені дорогу, хоча її треба буде робити. Так що десь так. Працюємо далі. Так, попрацювали трошки. Є в нас тепер, видно, що зроблена якась робота. Є в нас заїзд 7 метрів, не пам'ятаю, казав, не казав. От. Є вже всі ступці на фасаді, які мали би бути. Два основних на ворота відкатні. Стяжечка залита, точніше фундамент з армовкою, все як має бути. Ось піде так, як і там ще верхній фундамент заїзду буде зв'язуватись, так само армуватися і литися вже відповідною маркою цементу в певний рівень, скажімо так. Ну і лишиться нам отут по фасаді два бордюрчика. І тут два бордюрчика. І вже фактично точно фундамент заїзду і по два бордюрчика, чотири бордюрчика. От і можна варити, закривати, брами варити і так далі. Ще лишиться викопати противовес в цьому районі. Ну, це я лишу вже
на кінець, коли буде рівень фундаменту на заїзді, щоб ви вже від чогось відмовитися. Ну, десь так, за цих пару днів, що я почав знімати огляд. От так у нас територія переростає в щось явне і видне. Десь так. Так, ну і сьогодні зняв опалубку верхню, яку залили. Так що сьогодні в нас лило цілий день. О, так що в нас якби справи йдуть. Заїзд є. Залишилося по фасаду зробити тут бордюрчик і там два бордюрчики. І можна буде варити поперечини, крутити бляху. Ну, десь так. Так, ще був куплений ось такий котел. Це вже анонс на опалення. Ось такий котел. От. Котел Свах довгого горіння. Під всі види палива, крім вугля. Але щоб його переробити на вуголь, в принципі, там не потрібно багато нічого. Там одну штуковину докупити. Ось такий котел. Ну і звичайно. І от така штука. Вулканчики. Так що, ще трошки будемо робити опалення. Ось було таке коротеньке відео. От, тобто, працюємо, ну, в зв'язку з теперішніми подіями. Скільки будемо працювати, не знаю. Бо, як то кажеться, всяке може бути. Можливо, прийдеться йти. Тобто, ну, якщо прийде запрошення, то підемо захищати нашу батьківщину однозначно. От, поки є можливість, доти працюємо. Працюємо і віримо, що перемога за нами. Слава Україні! Open up your heart and let me in.